Сьогодні ми з вами розглянемо технологію бульйонів. Це наша наступна тема. Взагалі, для чого, чому ми саме починаємо із бульйонів і навіщо взагалі вони потрібні, для чого використовуються в кулінарології, які взагалі бувають бульйони? Ну, по-перше, бульйони і відвари, це трошки інші вироби, скажімо, трошки різна кулінарна продукція, але схожа між собою. Вона відноситься до універсальної продукції харчування. Тобто є такі універсальні напівфабрикати, наприклад, та ж борошняна пасировка, паніровка. І бульйони – це те, що є базою всіх інших страв. Тому їх відносять до універсальної продукції, тому що, наприклад, той же м'ясний бульйон можна використовувати в широкому асортименті, як і взагалом у супах на основі м'яса, просто навіть супах і без м'яса, ось, але з м'ясним ароматом, в тих же соусах, знов такі тушковані страви, як ми говорили, тушкування – це що таке? Оброблення, ми говорили, в власному соусі, або знов-таки в бульйоні. Тобто цей знов-таки бульйон можна використовувати і в такому процесі, як тушкування страв. Тобто безліч тушкованих страв знов-таки будуть готуватися на основі бульйонів. Тому спектр використання бульйонів дуже широкий, як ви бачите, використовують, як уже я зазначив, перші страви. Ми можемо бачити супи, борщі, соуси, припускання, тушкування або навіть як самостійна страва. Тобто бульйон, знаєте, дуже популярний, якщо в кафе теж десь зупинитися, особливо в придорожніх кафе, це такі дуже популярна страва. Та й навіть в більшості ресторанів, окрім заправних супів, дуже популярна є така позиція, яка називається просто там курячий такий бульйон з курки, більш дієтичний, до більшості людей підходить, тому дуже, в принципі, в багатьох ресторанах, де подають перші страви, точніше, як ми називаємо перші страви, взагалом краще це називати супи, ось, щоб не путати з європейською класифікацією, тому що там перші страви – це взагалі закуски. Ось, тому в позиції супів можна якраз побачити і таку позицію, як курячий бульйон або курячий бульйон з яйцем, з локшиною, тобто як самостійна страва. Взагалі, звідки походить слово бульйон? Це слово французького походження і означає кипіти. Кипіти, саме бурно кипіти, з утворенням бульбашок, тобто доведення до кипіння, можна так сказати, цей процес називається бульйон. Тому і страву так назвали. І, в принципі, в більшості країн саме ось таким словом називаються ці страви. Особливо в європейських країнах бульйон – це таке міжнародне, скажімо, слово. Скрізь буде називатися бульйон, така страва. До нашої кухні, взагалі ще за часів Російської імперії, бульйони потрапили з кінця 17 століття, вже навіть більше з 18-го якраз, за часів Петра І, коли у нас, скажімо, Російська імперія, до якої входила землі України, почала контактувати з Європою, в тому числі з Францією, з кулінарного боку, і до нас, до наших кухонь, почали приходити різні рецепти бульйонів. Взагалі, чим багаті бульйони? І взагалі, які основні процеси можна виділити при приготуванні бульйонів? Основні процеси – це, в принципі, варіння з метою екстракції. Ми з вами розбирали, що таке екстракція. Тобто з метою екстракції поживних речовин в рідину. Тому що, наприклад, можна варити з метою, щоб, наприклад, якщо в нас основна мета зварити м'ясо, то там буде трошки інший технологічний підход.
Там навпаки, нам треба, щоб екстракція була найменшою, щоб поменше поживних речовин з м'яса перейшло в бульйон. Тому що коли ми варимо, то наша ціль – це зварене м'ясо, воду ми виливаємо. Тому нам треба, щоб все максимально в м'ясі залишилось. А бульйон – якраз основний процес варіння з метою екстракції поживних речовин і ароматних речовин. Тому от різниця між звареним м'ясом і, наприклад, м'ясом для бульйону, вона є, і ми трошки пізніше про це поговоримо. І не тільки з м'яса, а й з риби, і з овочів, що переходить в бульйон. Тобто які інгредієнти або складові нашої їжі, як скажімо так, переходять в рідину. Це екстрактивні речовини, ті, що надають якраз аромату бульйону, білки, які ми можемо бачити, особливо, знаєте, м'ясо і риба багаті на білки, тому м'ясний рибний бульйон, він такий каламутний. Оті, як їх назвати, замоленості такі у воді, хлоп'я їх ще називають біні, які плавають в самому бульйоні, це і є оцей білок, який виділився. І він якраз надає каламутності нашого бульйону. Як освітити бульйон, ми теж про це пізніше поговоримо. Ну, в тому числі, до речі, і жири, які переходять до бульйону, надають йому і поживності, як ми вже говорили. Є харчова цінність, є енергетична цінність. І от якраз жири теж надають тому, що бульйони м'ясні, з жирних, наприклад, видів або риби, або м'яса, вони знов-таки доволі калорійні, через те, що жир сам по собі калорійний. Але знов-таки, якщо говорити про зовнішній вигляд, то жири надають теж такому, ну дивлячись які, наприклад, нерозчинні жири тваринні, вони теж надають каламутності, а рослинні жири, ви можете бачити, навіть дають певний такий блиск. Ось блискучі жирні плями на бульйоні. Ну і знов-таки мінеральні речовини, які переходять в бульйон. Знов-таки з тим же м'ясним соком або рибним. Чому ми не пишемо тут, наприклад, вітаміни? Тому що вітаміни є, як правило, жиророзчинні, які переходять в бульйон з жиром. Тому ми тут сказали про жир. А, наприклад, водорозчинні вітаміни, вони теж переходять, але частково руйнуються. Тобто, знов-таки, якщо ми говоримо навіть про той же вітамін С, він при тепловій обробці руйнується, тому саме водорозчинних вітамінів там не так і багато. Вони переходять в воду, але із-за температури у нас руйнуються. Тому, до речі, є зараз теж нові технології, як максимально провести сам процес екстракції зі збереженням всіх цих поживних речовин. Який асортимент бульйонів буває? Тобто, дивлячись від категорії, можна класифікувати бульйони на різні групи. Наприклад, перша така ознака, за якою класифікуються бульйони, це вид основної сировини. Тобто, як ми вже говорили, може бути м'ясо, червоне його ще називають м'ясо великої рогатої худоби, птиця, біле м'ясо, кістки, може бути чисто кістковий бульйон, може бути і кістки, і м'ясо, теж доволі таки поширений бульйон, особливо в грузинських кухнях використовується, гриби, овочі і риба. Тобто ці основні продукти, які ми використовуємо для варіння продуктів, і відповідно від того, які продукти ми застосовуємо, такий бульйон і отримується. Ще останній теж сучасний є підхід такий, що розглядають, наприклад, деякі, як їх називають, бульйонний мікс, тобто можливість приготування, наприклад, овочево-м'ясного бульйону, або овочево-рибного, або грибно-м'ясного. Але знов-таки, з одного боку, це може розширити асортимент і погратися зі смаком бульйонів, але з іншого боку, технологічно, наприклад, складно правильно відварити, наприклад, і гриби, і м'ясо, тому що вони мають різний термін
варіння, вони по-різному розварюються, і тому складно так комбінувати. Все-таки в класичній технології поки використовують або м'ясний бульйон, або з кістками, або овочеві там, або риби, або гриби, це все окремо готується. Потім, відповідно від гідромодулю, тобто що таке слово гідромодуль, це мається на увазі вміст води. Відповідно від вмісту води, або, скажімо так, співвідношення нашої сировини і води рідкої основи для бульйону, тому що для бульйону в основному використовується вода, так як оці екстрактивні речовини найкраще в ній розчиняються. Ось, хоч, наприклад, продукти є такі, коли роблять екстракції на олії, їх в основному для соусів використовується, коли намагаються провести екстракцію продуктів в олію. Ось, є, наприклад, на молоці різні відвари, але через, по-перше, що молоко саме по собі смакує, має смак, воно буде руйнуватися, білки і молока, через відвар, через те, що ми будемо довго проводити теплову обробку. Тому в основному, коли ми говоримо про бульйони, то там використовуються продукти і рідина, саме вода. Ми розглядаємо воду, тому гідромодуль, це означає класифікація така за вмістом саме води, скільки води ми використовуємо відносно нашого продукту. І вони бувають або пісні, тобто пісні бульйони, або їх ще називають слабкі, розглядайте, які середні бульйони, і міцні або концентровані, коли вміст основного продукту доволі таки великий. Це десь в порівнянні, знов таки, один до одного, якщо брати воду, або один до півтори. Тому і тоді такий бульйон буде називатися концентрований, коли там максимум екстракції продукту відбувається, води доволі таки мало. Вони такі насичені бульйони. Їх, як правило, рідко використовують в харчуванні, тому що, наприклад, для приготування можуть використовувати, як, щоб зберігати як напівфабрикат, наприклад, якщо треба нам зробити якийсь соус або бульйон в невеликій кількості, то ці концентрати використовують як? Їх, знов-таки, розводять водою і вже використовують за технологією звичайного бульйону. Тобто, в основному концентровані бульйони, які готуються, вони, їх мета приготувати для того, щоб можна було просто зберігати, щоб довше зберігався цей продукт концентрований, а потім, наприклад, якщо вам треба, там, ви не знаєте, яка кількість бульйону вам потрібно, то просто, коли йдуть замовлення, і ви бачите, що вам для якого соусу, або для якоїсь страви там треба літр бульйону, пів, або навіть просто 100 грам, або 3 літра, або 10, ви вже бачите, як іде замовлення, розумієте, щоб довго не готувати бульйон там, наприклад, сьогодні побачили у вас є якесь замовлення, і вам треба там на сьогодні, на вечір лише пів літру бульйону. Ви не будете ставити основні продукти там і варити ті нещасні пів літра, а краще взяти концентрат, розбавити в потрібній кількості і використовувати. Тому в закладах це просто як заготовка така, концентровані бульйони, але в страви в основному використовуються або пісні, або середньої, скажімо, насиченості бульйони. Ну, відповідно, від призначення. За призначенням бульйони теж поділяються. Ті, які використовуються в технології супів, ті, які використовуються в технології соусів, і тут трохи неправильне слово, курт-бульйонне слово утилізація, трошки помилка. Ті, які використовуються для приготування основних страв, їх так називають курт-бульйони. Тобто для тушкування страв. Від чого залежить смак бульйону? Ну, по-перше, це від гідромодулю, як ми вже сказали, тобто від співвідношення води і продукту. Чим більше продукту, тим більш насичений смак нашого бульйону. Ну і навпаки, чим менше продукту або більше води,
тим менш виражений смак буде. Відступлення подрібності, подрібнення продукту, тобто чим більш подрібнений продукт, тим екстракція відбувається краще, тому що наш об'єм, якщо подивитися саме з боку геометрії, фізики, думаю, зрозумієте, якщо взяти маленькі шматки, то поверхня оцих всіх шматків набагато буде більшою, саме мається на увазі, більше вона буде відкрита і більше буде реагувати з водою, чим, наприклад, якщо взяти там кілограм м'яса, шматок великий, і зварити цілим шматком. Його ця поверхня, яка буде взаємодіяти з м'ясом, не така вже велика, менше, наприклад, ну ви розумієте, на жаль, не можу ще продемонструвати, бо ми не в аудиторії. Ось, ви собі явно можете представити, наприклад, якщо кілограм м'яса порізати на шматочки, там на кубики ті ж, або на шматки, ну на великі кубики, там хоча б навіть по 2-3-5 сантиметрів, то якщо їх всі отак з'єднати, порахувати, яка буде вільна поверхня, то її буде набагато більше, наприклад, в рази більше, ніж якщо ми маємо цілий кусок. І таким чином, наприклад, якщо ми цілий кусок відварюємо у воді, мінімальна площа взаємодіє з водою, і тому невелика кількість екстрактивних речовин переходить у воду. Тобто, наприклад, те, що в нас всередині, воно з водою не взаємодіє. Ось. І тому ми менше передамо, менше у нас насититься бульйона. Якщо ми ту ж кількість м'яса, але візьмемо, поріжемо на великі кубики і відваримо, то у нас вже буде більш насичений бульйон, хоча маса та сама. Через те, що ми якби збільшили вільний об'єм, який буде реагувати з водою. Тому у нас більше екстрактивних речовин перейде в бульйон і буде більш насичений бульйон. Тому великими шматками не використовується м'ясо, ну і взагалі продукти, ті ж овочі теж. Ми, наприклад, якщо хочемо якийсь овочевий бульйон, там, ті ж помідори, перець відварити, ось капусту, ми не будемо їх цілими кидати. Їх кидають вже порізаними на шматки. Ось. Ну і тривалість варіння, відповідно, теж. Чим більше, чим довше відбувається процес варіння, тим більше екстрактивних речовин переходить у бульйон. Тому чим довше готується бульйон, тим він більш насичений. Якщо в тривалість менша, наприклад, там, порівняти бульйон, який готувався 30 хвилин, півтори години, наприклад, 5 годин або 24, як ми будемо говорити з вами про соус демігляс, так довго вариться, то максимально найбільш ароматний буде бульйон на той же, який довше готувався, 24. І навіть якщо вдома захочете провести експеримент, візьміть одну ту саму кількість продуктів, ви відваріть півгодини в одній каструлі, в другій півтори, в третій там 2,5-3 години. При одній ті самій, скажімо, швидкості обігріву, об'ємі води і продукту, побачите, що будуть зовсім інші, різні у вас за смаком бульйон. Ну і нормальний бульйон – це той бульйон, те, що ми говорили, середньої такої, або його ще називають нормальний, або середнього концентрації. Це такий бульйон, де на 1 кілограм продукту використовують 4-5 літрів води. Концентровані бульйони – це вже бульйони, де використовується на 1 кілограм продукту 1,25, скажімо, літра кількість води, тобто 1,25 літрів води на 1 кілограм продукту. Ну, або навіть один до одного. Такі бульйони називаються концентрованими. Тобто, де співвідношення між водою і продуктом майже один до одного. Тепер, технологічна схема. Це в цілому. Ми з вами потім окремо ще розглянемо по кожному виду бульйону. А так, це, скажімо, загальна схема приготування усіх бульйонів. Тобто напівфабрикати, це значить очищення, наприклад, м'ясо, риба напівфабрикати, птиця, гриби.
Це мається на увазі, що не цілі наші продукти, не цілі гриби, птиця, риба, м'ясо, знов-таки теж не цілий шматок, а він очищений, зачищений, промитий і нарізаний на невеликі, ну, тобто, на великі кубики, якщо говорити про нарізку, ось 2-3 сантиметри, або на невеликі шматки. І знов-таки використовуються, думаю, теж знаєте, ті ж обрізки з м'яса, які вже мають невеликий розмір. І це все називається напівфабрикат, як ми вже з вами говорили. Це продукт, який пройшов певну обробку, але не готовий до споживання. І ось мається на увазі, от якщо м'ясо напівфабрикатами, це або нарізане м'ясо, яке виділили на бульйон за технологією, або ж ті ж м'ясні обрізки, шкіра там з м'яса, особливо якщо птиця, кістки. Якщо ми говоримо риба, це теж голова може бути риби, саме м'ясо, знов таки ті ж обрізки, ось гриби, нарізані просто гриби. І оці всі напівфабрикати розводяться водою, як ми вже говорили, десь 1 до 4, до 5 в співвідношенні. Вода використовується холодна, ми про це ще поговоримо. Ось, особливо, взагалі треба запам'ятати, що і тут вказана різниця вже, наприклад, що для бульйонів, якщо ми використовуємо м'ясо для бульйонів, і не тільки м'ясо, там птиця, гриби, якщо ми взагалі плануємо варити бульйони, то вода, ви бачите, для бульйонів використовується холодна, тобто 14-16 градусів Цельсію. Тобто продукти занурюють у воду, якщо ми варимо бульйони, у холодну воду. А якщо нам треба відварити продукти, наприклад, приклад там, одержання м'яса відвареного, нам бульйон не потрібен, то тоді ми вже закладаємо у киплячу воду. Одразу поясню, навіщо. І про це будемо багато разів говорити, бо дуже багато студентів путає це і не знає потім і на іспитах, і в тестах це буде. Тобто це основні такі закони в майбутньому, хто буде працювати з кухнею як офіціант або кухар, має цей нюанс знати. Тобто якщо бульйони, треба запам'ятати, ми закладаємо продукти в бульйони будь-які, тільки в холодну воду і там вже, бачите, доводимо до кипіння, то якщо, а якщо нам треба зварений продукт, ми його занурюємо у киплячу воду. Для чого це робиться? Для того, щоб якщо треба нам зварений продукт, нам не треба проводити екстракцію, нам треба, щоб він зварився і відповідно, як ми з вами говорили, що чим довше продукт проходить теплову обробку, тим менше вітамінів залишається, багато, знов таки, якщо це особливо смажіння, виділяється води, він втрачає свою масу, стає більш сухим і так далі. Тому зараз сучасні підходи, ті ж сувіди, це максимум зберегти поживні речовини. Якщо ми, наприклад, нам треба, щоб у нас був шматок м'яса і корисний, і смачний, і насичений, і щоб всі оці речовини екстрактивні залишились в м'ясі. Тому що коли я хочу замовити, наприклад, відварене м'ясо як страву, я хочу, щоб саме м'ясо мало аромат м'яса, а не віддало його бульйону, і потім м'ясо буде не таке ароматне, і бульйон буде ароматним. Так як нам не потрібен бульйон в цьому випадку, нам треба м'ясо ароматне, ми його закладаємо одразу у киплячу воду, щоб пришвидшити кип'ятіння, ну і взагалі процес варіння, це раз, тобто щоб м'ясо швидше готувалося. Хоч, тобто, коли, наприклад, для бульйонів ми кидаємо в холодну воду, у нас поки м'ясо закипить, це ж потрібен час. А нам треба, щоб воно одразу почало готуватися. Друге, це коли ми його закладаємо в воду, проходить, відбувається денатурація білків. Я думаю, цей процес ви вже вивчали на першому курсі, що це таке. І у нас, як ви навіть можете це бачити, якщо ви м'ясо занурюєте в киплячу воду, воно одразу покривається такою шкірочкою. Це і є процес денатурації, і він нам, скажімо, дуже сприяє тому, щоб екстрактивні речовини і саме цей сік м'ясний не виходили з м'яса, а залишались всередині м'яса.
Тому шляхом того, що ми, наприклад, якщо нам треба відварне м'ясо, ми його закидаємо ще раз у киплячу воду. Таким чином у нас час приготування самого м'яса зменшується і утворюється шкірочка, яка не дає нам соку і екстрактивним речовинам покидати саме м'ясо. І щоб уже впевнитись в тому, щоб у нас екстрактивні речовини в самому м'ясі залишились, ми закидаємо обов'язково у солону воду. Тобто ми вже солимо. Це теж, до речі, один нюанс, який забув тут відмітити. Якщо нам треба відварене м'ясо, ми кидаємо його в гарячу воду, і вона солона. Якщо бульйони, то кидаємо в холодну воду, і бульйони завжди соляться в кінці. Чому? Тому що сіль теж покриває наш продукт і якби блокує вихід цих екстрактивних речовин, знов-таки соку, з продукту у воду. Тому, коли ми варимо м'ясо, то нам так і потрібно. А коли ми варимо бульйони, наша основна мета, як ми вже говорили, максимально довго варити для того, щоб екстрактивні речовини якраз навпаки з нашого продукту перейшли у рідину. Тому, знов таки, щоб цей процес відбувався довше, ми наші продукти, особливо м'ясо, закидаємо у холодну воду. Таким чином ми збільшуємо термін процесу екстракції, щоб наситити наш бульйон максимально. І не утворюється оця одразу шкірочка, яка блокує вихід, навпаки, м'ясо одразу, якби ще в холодній воді, передає соки, екстрактивні речовини бульйону. Потім, взагалі, цей процес екстракції можна знов-таки в холодній воді провести, але так, як ми бульйони споживаємо гарячі, ось і знов-таки з боку безпеки, щоб вбити різні мікроорганізми, якщо є вони в м'ясі, то саме із-за цього ми далі нагріваємо і доводимо до кипіння, ну і тим часом, і якраз і пришвидшуємо цей процес екстракції, доводимо вже наш бульйон до кипіння. В принципі, якщо теоретично, ну і практично можна зробити, наприклад, якщо ви м'ясо покладете, і так, до речі, колись в древній кухні робили, якщо м'ясо залити водою і залишити на тиждень, ви отримаєте, ну і, наприклад, десь там закупати в холодному такому, от як раніше не було, холодильників в погребі це все робили, то у вас буде через тиждень такий же продукт, наприклад, ну за смаком, який нічим не відрізняється від того ж бульйону. Але щоб у закладі ми так не робили, а пришвидшили це все, то ми наш бульйон доводимо до кипіння, проводимо теплову обробку. Ось. Але обережно, тобто сам нагрів іде повільно, і на них чомусь саме студенти більше всього роблять помилку. Далі там процеси, в принципі, найскладні. Основне зрозуміти різницю між варінням, наприклад, використання там м'яса і інших продуктів. Для бульйонів, яка у них іде процес і чому, і для відварення, наприклад, якщо нам треба цей продукт просто відварити, там птиця відварена, або риба, або гриби, або м'ясо, овочі. Якщо цей продукт нам потрібно відварений, ми його закидаємо в гарячу воду і солону. Якщо треба нам екстракцію провести, то знов таки зі знання, що таке екстракція, це треба час на це, треба сам продукт подрібнити. До речі, якщо нам треба м'ясо якраз, щоб воно було ніжне і відварене, то його великим шматком, тобто більшими шматками варять, як правило. Хоча можна і маленьким, але тоді час теж зміниться, буде трохи інший для відварення м'яса. Загалом частіше з шматком цілими потім нарізають. Ну а для бульйону ми подрібнюємо на невеликі шматки, щоб краще пройшла екстракція, закидаємо у холодну воду і не солимо. І потім уже у нас йде процес екстракції, щоб її пришвидшити, щоб не чекати тижнями. Ми його проводимо процес нагрівання, доводимо до кипіння, але цей процес має бути, як це говорять, на повільному вогні. Не має бурно кипіти продукт. І доводитись до кипіння теж має повільно, щоб був час на екстракцію. Тому накривають теж кришкою, як правило, або можна без. І доводять вже
на плиті до кипіння цей продукт. Далі, для того, щоб у нас, крім основного продукту, був теж певний аромат, то додають такі, скажімо, ароматизатори природні. Тобто дуже часто, не обов'язково, але це як основа теж технології, для покращення смаку додають, як правило, пасеровані цибулю, моркву, біле корівня або селеру, як корінь селери, зелену селеру теж використовують. Далі закладають в сам бульйон, більше вже під кінець варіння бульйону, коли у нас вже основна екстракція готова. Просто для аромату закидують пасеровані овочі, теж продовжують процес варіння. І вже в кінці, коли у нас готовий бульйон, ми його лише або освітлюємо, або і те робимо. Тобто освітлення, ми будемо про це говорити, якщо у нас мутний бульйон, а нам треба особливо для заливної страви, щоб ми бачили, що ми там залили, та ж риба заливна або холодець, треба світлий, прозорий бульйон. Тобто освітлення – це значить зробити прозорий бульйон, щоб не був він мутний. І проціжування, тобто щоб ці тверді залишки, якісь спеції, біле коріння, цибуля, щоб вони не були в самому бульйоні. Ось, щоб там він був максимально рідкий, то знов таки ті ж кістки, якісь там можуть бути шматки тих кісток, м'яса, які відкололися, то це ми все проціджуємо, освітлюємо за потреби. І в нас вже є бульйон як напівфабрикат, який можна або реалізувати як страву самостійно, або використовувати вже далі за призначенням. Тобто в соусах, основних стравах для тушкування або в перших супах. Розглянемо тепер, трохи відрізняються технології м'ясних, рибних, овочевих бульйонів. Також бувають ще фруктові відвари або бульйони, ми про це ще поговоримо. Тому який підхід тут до бульйонів? Ось ви бачите теж технологічну схему приготування м'ясокісткового бульйону. Цей бульйон використовується в основному для м'ясних супів або для таких соусів, які ми будемо ще з вами вивчати, наприклад, теж м'ясні соуси, їх ще називають, через те, що використовують для при подаванні м'ясних страв, той же соус демігляс. Використовують, як правило, телячі кістки, вони більш такі соковиті і ароматні. Проводять механічну обробку спочатку цих кісток, тобто подрібнюють, ми ще з вами теж деякі процеси продивимось, смажують у духовці, тобто жарильна шафа, це ще називається духовка, або той же параконвектомат, для того, щоб пішов такий процес, як карамелізація. Тобто цукри, які наявні і в деякій мірі, ну в основному вони в овочах, але в деякій мірі є і в кістках, вони мають, скажімо, іде процес карамелізації, я думаю, ви вже пам'ятаєте, або ні, можемо згадати, що це тепловий процес зміни цукрів при тепловій обробці. Так, наприклад, готують відомий напівфабрикат карамель, коли цукор з водою просто на сковорідці доводять до високих температур, і він змінює колір від такого світло-жовтого до коричневого і далі до темного в залежності від ступеня карамелізації. Тому ми теж надаємо кісткам такого світло-коричневого кольору. Це, по-перше, впливає і на зовнішній вигляд, потім продукту, ну і на його смак. Тому кістки ми не закладаємо сирі, ми їх подрібнюємо, тобто подрібнення мається на увазі не повністю розмелювання, а зменшення розміру, тобто нарубаємо на кістки десь на шматками на 4-5 см. Проводимо процес карамелізації, обсмажуємо, можна, в принципі, якщо у нас невелика кількість, і на сковорідці їх обсмажити. Потім додають воду, і йде у нас процес варіння. В процесі варіння, як із білків, так і з м'яс, тобто як із кісток, так і з м'яса, виділяються білки і жир. Тому треба, щоб зменшити каламутність цього бульйону, шумівкою спеціальною знімають з поверхні оцю піну, так звану, така піна утворюється з білків, її знімають.
Потім за 2-3 години до закінчення варіння додають нарізані шматки м'яса та підпечені моркву, петрушку і цибулю рівчасту. Мається на увазі петрушку не зелень, а саме корінь. Або селеру теж зараз використовують популярно для аромату. До речі, ми ще розглянемо, ця суміш овочів ще має певну теж назву. Це трохи пізніше. Потім це все проварюється 2-3 години, і вже майже в кінці варіння додається, можливо, ще перець, різні якісь спеції і сінь. Це все додається в кінці, коли у нас вже екстракція в основному пройшла. І щоб сіль не заважала екстракції, ми її доводимо вже майже в кінці нашого варіння. Проводимо варіння, солимо, щоб даємо час солі розчинитися, тому ми пишемо, що за 40 хвилин, за 30 хвилин до кінця. І це в таких великих об'ємах, тобто в 20, наприклад, літрових каструлях, якщо варять. Якщо це, наприклад, у вас лише один літр бульйону, то ви можете і за 5-10 хвилин до кінця варіння, тобто коли ви бачите, що бульйон зварив, просто додають сіль, дають їй час розчинитися, якщо це менший об'єм бульйону, то і час потрібен менше. Це просто приклад на такі вже великі потужності закладу, де готують і по 20, і по 50 літрів бульйону. То там треба час, щоб сіль розчинилася. І останній процес – це просто проціджують, при потребі освітлюють і подають. Ось основні етапи приготування м'ясокісткового бульйону. Які вимоги, і, до речі, теж можете подивитися, як сам процес, на які шматки розрубують кістки, як вони взагалі виглядають. Тобто бачите, що кістки, можливо, деякі думали, що це як скелет, чисті кістки. Все одно залишки м'яса на них залишаються, їх там під ноль не скажімо, під вигляд скелету ніхто не залишає, ніхто не очищає. Ось, тому на підприємстві завжди на кістках є залишки м'яса, і вони отак виглядають. Можете бачити, якого розміру, що вони з м'ясом. Ось теж бачите, де додають моркву, цибулю. Ось. Що у нас переходить в нашу рідину, в наш бульйон при варінні? Ну, по-перше, це глютин, який є у нашому м'ясі і в кістках. І якщо випарювати наш бульйон, то якраз це буде основний вміст саме бульйону кісткового, м'яса кісткового бульйону. І саме якщо залишити сухі речовини з бульйону, повністю випарувати вологу, то в нас глютину залишиться 77% від загальної маси. Тобто інших речовин там на четверть менше майже. Тобто десь 3/4 або навіть 4/5 частин від бульйону, від сухого залишку у нас займає глютин. І цей глютин, він якраз міститься в кістках. Він, з нього, до речі, готують такий продукт, який називається желатин. Я не знаю, говорили вам на першому курсі чи ні, як готується желатин. Його готують з кісток, і оцей його інша назва є глютин, оцей білок, який при остивганні дає нам таку структуру, яку ми називаємо драглі або желе. Тому кістковий бульйон, якщо його охолодити, він становиться такий драглеподібний. І тому, коли ми будемо теж вивчати соус деміляс, наприклад, його не треба там загущувати ні крохмалем, ні борошном, він сам по собі загущується, коли остигає. Становиться такий драглеподібний, як желе. Це є така особливість саме кісткового бульйону, м'ясо кісткового бульйону. Ось, наприклад, з рибних кісток уже у нас так не вийде. Потім що ще, крім глютину? Це мінеральні речовини, жир, який теж є там, який емульгує, тобто розчиняється з водою, але його, як правило, прибирають, освітлюють, тому що саме велика кількість жиру
надає нам мутність і погіршує відповідно його зовнішній вигляд, тобто органолептичні показники, зовнішній вигляд, ну і не тінки, смак в тому числі. Забагато жиру теж не добре. Тому зайвий жир ми прибираємо, тому ми отут бачили, що ми знімаємо піну, і жир, який зверху збирається, ми його видаляємо, щоб у нас не був мутний бульйон і не був такий неприємний смак потім. Ну і екстрактивні речовини в кістковому бульйоні майже немає, тому в основному з м'яса сюди переходить, тому додають м'ясо у технологію, щоб збільшити аромат нашого бульйону. І оці речовини, ці продукти додають, морква, петрушка, цибуля, щоб надати аромат нашому бульйону. Тому що, наприклад, якщо ми будемо говорити про той же овочевий бульйон, там, наприклад, додатково моркова, петрушка, цибуля не додається, тому що сам по собі цей бульйон ароматний. А тут він не такий вже повністю ароматний, і для покращення смаку ми додаємо ці продукти. Ну і зменшуємо кількість жиру. Які кістки використовуються? В основному, як я вже говорив, то це яловичі кістки. Ось суглобні, трубчасті, грудні, тобто майже всі там хребта, теж часто, можете бачити, такі хребці використовують. Свинини і баранини, якщо ми говоримо, то теж в основному тазові, трубчасті і хребетні кістки використовуються для приготування бульйонів. І саме для бульйони, які використовуються в соусі, найчастіше там якраз використовуються оці хребтові кістки, бо там теж і великий вміст і м'яса, і екстрактивних речовин в самому хребті. Бо там той же і спинний мозок є, і все-таки інший кістковий мозок його ще називають, який надає аромату нашим бульйонам. Тому найчастіше саме хребетні кістки, ну і взагалі вони більше по розмірам і більший об'єм мають, і більше екстрактивних речовин порівняно з іншим. Ось. Ну, як правило, нарізають, ми вже говорили, шматки розміром 5-6 см. Якщо це трубчасті, вони невеликі за розміром, їх можна цілими залишати. Ну, а там, наприклад, суглоби розрізають на декілька частин. Як ми ще раз говорили, повторимо, що кістки обов'язково просмажують при температурі десь 150-200 градусів протягом 30-45 хвилин. Як вже говорили, це поліпшує смак і зовнішній вигляд бульйону. Тобто можете запам'ятати основний параметр, що кістки смажать при температурі 150-200 градусів 30-45 хвилин. І жир, що витопився, його можна не викидати, ви знаєте, що, в принципі, продукти дорогі, будь-які справжні шеф-кухарі знають, наприклад, де використовувати залишки продуктів. Тобто, наприклад, якщо ми там, у нас є лосось, і ми розрізаємо цю рибу на стейки, на шматочки, у нас є там певні обрізки, які залишаються, коли ми надаємо форму стейку, то ці обрізки куди? Йдуть в бульйон. Знов-таки, якщо у нас є томати, ті ж, до речі, ми будемо ще говорити, зелень томатів, віточка оця, гілочка томатів, вона теж використовується. Її не викидають, її використовують якраз для томатного соку, для оцього томатного бульйону. Знов-таки, якщо у нас є селера, то ви у страви якісь основні там можуть на гарніри там використовувати стебло, а оці знов-таки зелень, селери використовуються для бульйонів, тобто нічого не викидується. Так же само можна, наприклад, жир, який знімається з бульйону, саме телячого, його можна використовувати ще раз, тільки для смажіння, наприклад, у нас не вийде, тому що у нас тоді погіршиться основний смак продукту, тому що, ну, пам'ятаєте, говорили, якщо основний спосіб і фритюр, то там продукт смажиться довго, висока температура, і у нас
із-за того, що жир вже взаємодіяв з водою, він якби може вибухнути і все інше. А от для пасирування, де невелика кількість іде, невелика температура, ми можемо цей жир використати. Тому жир, що знімається з бульйону, використовується для пасирування овочів. Потім, як я вам вже говорив, оця її ще називають навіть як приправа, оця суміш продуктів. Як правило, це цибуля, морква і селера. Суміш оцих порізаних і підпечених продуктів, тобто її, як правило, в духовку ще в такому вигляді, засовують на 5-10 хвилин при температурі 180 градусів, щоб теж відбувся певний процес карамелізації в тому числі. І щоб ці продукти надали смак, я думаю, ви самі знаєте, якщо їх сирими закладаєш, то смак не такий насичений, наприклад, якщо їх спасирувати або підпекти. Тому такі суміші з підпечених, нарізаних моркви, цибулі і селери має назву мірпуа. Ось, запам'ятайте це слово, мірпуа – це значить суміш селери, моркви і цибулі. Їх використовують якраз для бульйонів або соусів. Наступна технологічна схема, яку ми розглянемо з вами, це приготування м'ясного бульйону. Тобто, якщо вже кісток немає, ви бачите, м'ясо в основному, ми будемо про це ще говорити, чому саме так, чому взагалі ділять на різні частини м'ясо, чому деякі частини краще смажити, інші там варити, ми про це поговоримо. Ось просто можете запам'ятати, що ті частини, які виділяються на варіння, це, наприклад, лопатка, підлопаткова частина, якщо це ми говоримо про яловичину, пружок, грудинка. Пружок – це біля грудинки, там теж знизу така частина, можна сказати, живіт. То ті частини нарізаються на невеликі шматки. І далі закладають, тут помилка, ми забули прибрати, наче виправляли. Холодну воду доводять до кипіння, тобто тут неправильно, закладають холодну воду, доводять до кипіння, проварюють, знімають в процесі піну або жир так само, як і в кістковому бульйоні. І вже десь посередині варіння додають наше мірпуа, можемо вже так називати, проварюючи одну годину. І десь до кінця варіння, знов-таки, в залежності від об'єму, додають сіль, проціджують, освітлюють, і в нас вже виходить м'ясний бульйон. Тобто бачите, що схема майже однакова, схожа з кістковим бульйоном. На які правила, до речі, варіння в бульйоні в цілому? Це те, що виділений при варінні жир, як ми вже говорили, обов'язково знімають. Ось, і це зменшує, що це робить? Це зменшує гідроліз тригліцеридів, тобто зменшує те, що наш оцей жир, якщо ми його будемо залишати, він буде переходити в воду, і потім дуже важко, по-перше, треба додатково ще затрачати ресурси, щоб його освітлити. Ось набагато легше буде освітити той бульйон, де, наприклад, оцей жир і піну знімали одразу. Ось, ну і плюс, через те, що жир буде розчинятися в воді, буде такий неприємний жирний смак бульйону. Тобто жир має бути там, але не в такій великій кількості. Не можна допускати бурхливого кипіння, тому що, знов-таки, це емульгує наші жири, пришвидшує. Якщо ми не встигнули їх вчасно зняти, то при бурхливому кипінні це ще й допоможе тому, що, скажімо, це пришвидшить цей процес гідролізу і погіршить наш смак і аромат. Тому, наприклад, буває таке, що кухрезання, але завдяки тому, що м'ясо не бурно кипить, у нього є час вчасно зняти отой жир і піну при варінні. Тому що якщо ще буде бурхливо кипіти, у нього просто там час на секунди і хвилини для того, щоб це зняти. Якщо десь затримається, то може прогавити цей процес і буде у нас на виході не дуже такий приємний продукт. Ну і, як і ми ще говорили, плюс повільне варіння з пришвидшеною, якби,
сприяє процесу екстракції, кращої екстракції речовин. Ціболі і ароматичні взагалі коріння, тобто мірпуа, додають вже ближче до середини або до кінця варіння, щоб якраз навпаки смак активних оцих речовин ароматичних, він якби надавав основний, ну якби допоміжний, точніше, аромат страви і не виварювався, щоб у нас цибуля і наша мірпуа не переварилася, його ближче до кінця варіння, як і сі додають. От, якщо бульйон варять з м'яса, його закладають з початком варіння в холодну воду, щоб виділити екстрактивні речовини максимально. Ось, ну, навіщо проціджують бульйони? Щоб видалити дрібні кістки, як я говорив. Буває таке, що в процесі відколюються, вони тріскаються. І якщо не процідити і подати такий бульйон, то можна і порізатись ними всередині. Ось, і, ну, і згустки білків, які там залишаються у ці хлопі, теж проціджуються. Ось, ну і, да, до речі, в схемі це є пісня проціджування, тут, можливо, не видно, трохи затуляє. Ми знов-таки бульйон доводимо до кипіння, тому що, можливо, наприклад, при проціджуванні, якщо якісь там, наприклад, було зараження сита, не дай Бог, всяке буває. Ось, і у нас є мікробне осемінення, хоча за цим слідкують, сито обов'язково пропарюють, але знов-таки є такий процес, якого дотримуються для безпеки саме бульйону, що коли бульйон процідили, його знов-таки доводять до кипіння. І можна далі використовувати. Рибні бульйони. Знов-таки використовується або ціла риба, або шматки м'яса відрізки, або, як тут написано, відходи. Голова, хвости, зябратінки не використовуються, бо вони гіркі. Ну і нутрощі риби. Будемо про це говорити, нічого з такого не використовується. Голову, наприклад, можна без зябр, без очей. Це все виділяється. Ось. Закладається теж холодну воду, тобто заливають холодною водою, тут 16-19 градусів має бути. Доводять тоді вже до кипіння. Знімають теж піну і жир, так як там теж є жир і білки в рибі, як і в м'ясі. Знов-таки мірпуа додають ближче до кінця варіння. Сіль майже в кінці проціджують і подають вже після кип'ятіння цей бульйон рибний. Що в нас переходить в рибному бульйоні у воду? Це знов-таки екстрактивні оці речовини, які надають смак бульйону, тобто в даному випадку це ті речовини, які надають нам рибного смаку. Мінеральні речовини, азотисті речовини, це той же глютин. В чому особливість рибних бульйонів? Це то, що в них високий вміст амінів. Це мається на увазі білку і метилгуанідіну. З ним треба бути обережний, тому рибні бульйони, можливо, ви зазначили, рідко використовуються і для супів, і для соусів, тобто їх не так часто, як м'ясні, використовують. І теж має бути певний вид риби. І якщо м'ясо, ще можна використовувати концентровані м'ясні оці бульйони, там овочеві бульйони, грибні особливо використовуються концентровані, то, наприклад, готувати концентровані рибні бульйони не бажано, тому що цей метилгуанідін, який є у рибі, він при великих концентраціях має токсичну дію на організм людини, і тому, щоб нікого не отруїти, то саме рибні бульйони, запам'ятайте, ніколи не готуються концентрованими. Саме зі сторони безпечності. Теж не будь-яку рибу можна готувати. Найчастіше окунь, судак, йорш використовують, лосось, форель може бути, товстолобик використовується, скумбрія. Ось, так як це жирна риба, до речі, найчастіше жирну рибу теж використовують для насиченого бульйону. Але є такі види риб, які, наприклад, при варінні утворюється у них такий
гіркий навіть може бути присмак, тобто неприємний присмак бульйону, тому і такі риби, наприклад, як карп, лящ, сазан, вобла, ті ж, наприклад, карасі мілкі, не використовують для приготування бульйонів, тому що з них утворюється і, до речі, сом, забув сказати, сом теж при варінні дає такий неприємний присмак, тому і ці види риби не використовуються для варіння бульйонів. Наступний бульйон, про який ми тут просто об'єднали, це якраз грибні бульйони. Ну, грибні бульйони надають присмак бульйону за рахунок вуглеводів, які вже містяться в бульйонах, і азотистих речовин, які є у грибах. Як готують грибні бульйони або грибні відвари? Найчастіше так уже склалося, що чомусь для м'ясних, рибних бульйонів ми застосовуємо якраз більше слово «бульйони», а для таких овочевих бульйонів, якщо по суті говорити, це ж ті ж самі бульйони, і за кордоном теж у французькій мові такі відвари теж будуть називатися бульйони. Але в нас так уже склалося, мабуть, історично, що овочеві бульйони найчастіше називаються відвари. Тому ми говоримо грибні відвари, овочеві, фруктові відвари. Тут приготування вже відрізняється. Ви бачите, вже немає, не використовується мірпуа, тому що овочі, фрукти, гриби самі по собі вже мають специфічний ароматний смак. Ось, і не треба додавати інші продукти. Ось, але основний підхід те, що воду теж використовують холодну для грибів, ось тут зберігається. А наприклад, для овочів і фруктів, так як в принципі в цих продуктах екстракція відбувається швидше, то, наприклад, якщо нам треба приготувати відвари швидше, то їх уже дозволяється закладати у киплячу воду. Хоча, в принципі, і навіть сучасні шеф-кухарі більше, ну, для аромату застосовується такий принцип, коли заливають холодною водою, настоюють овочі, потім доводять до кипіння і таким чином утворюються ці відвари. Але знов-таки, якщо треба дуже великий час обслуговування, треба багато заготовок зробити, то щоб пришвидшити цей процес, тут уже можна використовувати такий як варіант, коли в гарячу воду заливають овочі або фрукти. І це тільки овочі, фрукти. Ті ж гриби і м'ясо, риба, як ми вже говорили, чому так, ні в якому разі, якщо нам треба бульйон, вони не заливаються гарячою водою, тільки холодною. В цьому особливість цих видів бульйону. Гриби, як правило, можна і свіжі гриби використовувати, можна сушені. Якщо сушені, то їх перебирають в тому плані, що переглядають, чи немає там якихось ознак псування, почорніння і так далі. Якщо все в порядку, сушені, взагалі це не тільки гриби, будь-які сушені продукти завжди розмочуються перед приготуванням, взагалі використанням будь-якої страви, їх треба протягом 3-4 годин замочити, провести гідроліз, гідратування, ще цей процес називається, замочування або гідратування. Проводять цей процес гідратування сухих продуктів, потім проціджують, якщо ми відмочили, замочили наші продукти, воду зливають, сам продукт використовують, промивають його і далі закладають у воду і варять протягом години-півтори, якщо ми говоримо про гриби, проціджують і вже використовують грибний відвар. Його навіть не солять, бачите, тому що коли використовують в супах, як правило, або в соусах, то його там вже доводять до смаку. Ось, сам грибний відвар, наприклад, як окрема страва не подається, тому і його не доводять до смаку.
ми ніяких ароматичних речовин ми не додаємо до бульйону, ну і солі в тому числі, це така особливість. Так же само овочі, їх нарізають великими кубиками, а не цілими шматками, цілі продукти не закидують. Теж можна залити кип'ячою водою, довести просто до кипіння і протерти овочі разом з відваром, щоб у наш відвар теж ці маленькі шматочки овочів попали, щоб був більш насичений смак. І, як бачите, вже якщо м'ясо може 3-4 години відварюватися і 5, то на овочеві бульйони готуються і грибні, і фруктові доволі таки швидко, десь від години до півтори. Треба на приготування нам відварів. Тому що, по-перше, процес екстракції йде швидше. Ось з овочів і фруктів вони дуже швидко виварюються. О чому я говорю, що зараз складно приготувати мікс, наприклад, овочево-м'ясний бульйон, тому що овочі тоді розваряться, якщо ми доведемо до смаку такого м'ясного смаку наш бульйон. Або якщо ми, наприклад, лише годину проваримо, навіть в холодній воді, то м'ясний смак ще не буде виражений, а овочевий вже буде повністю готовий бульйон. І фруктові відвари так само, в принципі, бачите, ідентичні до приготування овочевих відварів. Просто заливається гарячою водою, проварюється годину на невеликому вогні, проціджується і вже отримуємо готовий продукт. Які вимоги до якості продуктів? По-перше, це прозорість. Допускається невеликий осад білків, але вимоги, це саме бульйони, мають бути все-таки прозорі, не каламутні. Ось можливий жовтий колір жиру зверху, так як особливо в м'ясних, рибних відварах. Ну і приємний смак і аромат, що властивий продуктам, які використовуються в нашому бульйоні. Тобто, якщо м'ясний бульйон, відповідно, має бути смак і аромат м'яса, ніяк не грибів чи риби. Це так зрозуміло. Ну і так само рибний, бо грибний має відповідати тому продукту, який ми використовували. Ну і які є способи освітлення? У нас трохи 4 хвилини залишилось, швиденько зараз розберемо. Можете бачити от на цьому фото нижньому неосвітлений бульйон, який він каламутний, і поруч видно одразу різницю, як виглядає сам бульйон освітлений, і зверху процес, тобто бачите піна, яка відбувається зверху, продукти яєчні, білки або сире м'ясо зверху збирає, ну, скажімо так, в сам бульйон, зараз розповім ще більш детально, додається сире м'ясо або розчин яєчних білків. Вони в себе якби смоктують оці, весь жир, з ними з'єднуються білки і утворюється така піна. Потім через марлю проціджують бульйон, піна залишається над марлею, а ми маємо проціджений, світлий, гарний бульйон. Використовується також, ну, взагалі найчастіше і класично використовується сире м'ясо, яке взаємодіє з жиром і білками, або розчинні яєчні білки, тобто має бути білковий продукт. Але недоліком цього процесу освітлення є те, що якраз ці продукти, вони такі, знов-таки, дорогі для того, щоб їх використовувати лише на освітлення і потім викидати. От. Бачите, що обов'язково м'ясо після відтягування ні в якому разі не використовується. Тому є теж, наприклад, різні витяжки, ми з вами ще теж пізніше поговоримо. Ось, але взагалі класичний і французький оцей стиль – це використання саме яєчних білків або сирого м'яса. От, взагалі, скільки потрібно, яка маса має бути, можна, наприклад, в чим освітлювати ще? Сумішю моркви яєчних білків. Тобто знов таки у нас буде білок, але ми трохи його розмішуємо з морквою. І якщо нам треба літр бульйону освітити, то на таку кількість використовується 100 грам моркви
і лише 1/5 частина яйця. Тобто, наприклад, на 5 літрів потрібне лише одне яйце і 0,5 кілограма моркви. Це все старанно перемішують, і далі процес відбувається так само, як ви бачите на фото. Збирається така маса, пінка на нашому бульйоні, і далі просто її проціджують. Можна, наприклад, моркву, цибулю, тобто зробити таке, як мірпуа, і додати до нашого бульйону, і тоді вони теж впитають себе трохи жиру і нададуть прозорості нашому бульйону. Ось. І можна, знов таки, процес освітлення бульйону продивитися на ці такі схеми. Бачите, що м'ясо для відтяжки подрібнюють, перемішують цілою водою, настоюють, додають яєчні білки, розводять уже самим бульйоном і вже цю витяжку використовують для, ну, при варінні самого бульйону. Тобто водять спочатку мірпуа в охолоджений бульйон, потім проварюють при слабкому кипінні, щоб зібралася та вся піна, доводять ціль, відстоюють і вже потім проціджують, і в нас утворюється такий прозорий, бачите, бульйон.